більше, ніж Крим. Великі люди маленького народу. ...1917 рік. Російську імперію охоплює революція, яка призведе до падіння монархії. Відбувається підйом національно-визвольної боротьби українського народу. Він триватиме до 1921 року. Згодом його називатимуть Українською революцією. На тлі цих подій з новою силою починає діяти кримсько-татарський національний рух. Його очолює молодий Номан Челебіджіхан, представник нового покоління, інтелігент та борець за права кримських татар. Він матиме менше року на реформування освіти, заснування кримсько-татарської армії та створення систем органів самоврядування. Його життя обірветься у 33 роки, але те, що вдалося реалізувати за такий короткий період, зробить його національним героєм для кримських татар. Він став історичною, подлинно исторической фигурой, подлинно исторической личностью, только вот в этот самый роковой для него 1917 до февраля, то есть до гибели 1918. И это, в принципе, меньше года. И вся его предыдущая жизнь – это словно бы подготовка вот к этому самому трагическому, славному, историческому для него году. Внаслідок першої анексії Криму 1783 року Російською імперією суттєво скоротилося кримсько-татарське населення. Корінний народ став меншістю на батьківщині. Історики, в общем, відмічають і називають вот эти 150 лет, по суті, чорними в історії кримських татар. І в історіографії вже є термін «політика видавлювання». З пригніченням кримсько-татарського народу Номан Челебіджіхан зіштовхнувся ще дитиною. У «Молитві ластівок» в одному зі своїх творів Номан детально опише враження від закриття кримсько-татарської школи царським урядом. Пан суддя повісив на білі чисті шкільні двері чорний замок і пішов. Усі діти плакали, але з моїх очей не пролилося й сльозинки. Я жадав зараз бити, ламати, трощити. Хотів зірвати і викинути той чорний замок, який повісили на шкільних дверях. Я дав собі клятву зірвати його. Це молодий чоловік, який пройшов із сім'ї кримських татар, із обіднівшої сім'ї, але знатної, і, собственно говоря, от його Челеби это, значит, означает знатное происхождение, но из семьи обедневшего имама. О матери его мы не знаем много, но мы, в общем, знаем, что действительно человек уважаемый был его отец. У 1906 році Номан Челебіджіхан їде в Стамбул, щоб продовжити навчання. За два роки разом з однодумцями він ініціює створення студентської організації. За спогадами людей, які знали його по навчанню в Стамбульському університеті, він справляв враження дуже серйозної, наполегливої людини, якій можна довіряти. Причому багато людей, тих, що залишили спогади, вони підкреслюють його смак, його стиль, таку елегантність. Він носив модний тоді серед учнівської молоді піджак крою типу «Реденгот» з чорної вовняної тканини, жилет з кишенькою для годинника і дуже модні чорні штани в білу смужку. Так про Номана Челебіджіхана в 1908 році писав кримсько-татарський поет Шевкі Бекторе. З лютневої революції впали обмеження, які забороняли громадську, політичну діяльність, накладали обмеження національного характеру. І ось в цих умовах стався для багатьох неочікуваний такий вибух національного руху кримсько-татарського. 7 квітня 1917 року відбувається Всекримський мусульманський з'їзд. На ньому Номана Челебіджіхана обирають муфтієм та очільником новоствореного керівного органу національного руху кримських татар.
Цікаво, що самого Номана на зібранні не було. Номана Чолебеджіхану довіряють, по суті, самую главную высокую должность, да, должность муфтия, главы духовного магометанского управления. Это высокое доверие на самом деле. И учитывая, что это очень молодой человек, на тот момент ему чуть больше 30, а съезд проходит без его участия, мы можем, в общем, предположить, что уже, вот, что называется, в то время слух о его деятельности известно в народе. Известно более старшим товарищам, которые, собственно, подготовили вот этот самый всекрымский мусульманский курултай. На шпальтах газеты «Терджиман», яку видавав Ісмаїл Гаспринський, публікувалися і статті Чолебеджіхана. В них він говорив про необхідність негайних змін у сфері освіти. На думку Номана, саме освіта здатна була змінити становище кримських татар на краще. Передумовами появи його на політичній арені Криму на одних з перших ролей було те, що він продовжував свою як таку непублічну громадську політичну діяльність, так і розкривав свій художній мистецький талант. Він став одним з зачинателів реалістичної і романтичної прозової літератури кримських татар у 20 столітті. Він написав якраз напередодні революції, вийшов вірш «Ant and Kenman» «Я поклявся», який став гімном кримсько-татарського народу, і до сьогоднішнього дня він є гімном кримсько-татарського народу. «Я поклявся, мій народе, що стілю тебе від ран. Не бур'ян ви, браття милі, чом зогнити вам дотла? А не стане в мене духу йти на муку задля вас, хай гаряча кров у серці запечеться, мов смола». С одной стороны, это вроде бы лирик, поэт. Сохранились его прозаические произведения, его публицистический текст. Это такой страстный человек, поэтичная натура. Но вот этот самый поэт, он понимает, насколько важно иметь крымским татарам армию. Потому что нужно защищать завоевание революции. Как раз параллельно развивались рухи украинцев и крымских татар, то мы увидим, что не все украинские лидеры настолько четко понимали значение военного питання. Кримські татарські лідери, вони звернули на цю увагу, у них, звісно, були менше можливості, ніж в українців, але тим не менше, вже у травні 17-го року були переговори з Керенським про повернення в Крим кримсько-татарських військових частин. Серед небагатьох документів, які збереглися до нашого часу, є і копія телеграми із закликом до військових повертатися на півострів. Ви нужны для охраны Крыма. Идите в свои деревни защищать родные хижины, жен, матерей, отцов. Незадоволення російських органів влади, незадоволення діями Номана Чолебеджіхана щодо військової сфери деякими революційно-демократичними і ліберальними російськими організаціями, воно зімкнулося з незадоволенням консервативної частини мусульмани-мурзаків. Вони написали донос, в якому звинувачували Номана Чолебеджіхана у проступках, з їх точки зору, у цій військовій сфері. Там якісь звинувачення було у зв'язках з османським султаном. Саме це стало причиною арешту Номана Чолебеджіхана у серпні 1917 року. Ці події призвели до численних протестів, внаслідок яких муфтія звільнили, а причетний до арешту губернський комісар згодом пішов з посади. 1917 рік. За старим стилем 26 листопада. Земля покрита тонким шаром снігу. Попри холодну погоду, на подвір'ї ханського палацу у Бахчисараї велелюдно. Тривають урочистості з приводу відкриття першого курултаю кримсько-татарського народу. Ці установчі збори мали вирішити найбільш гострі питання майбутнього кримських татар.
Для участі у Курултаї було обрано 79 делегатів, серед яких 5 жінок. Номан Челебіджіхан вважав жіноче питання важливим і докладав зусиль для того, щоб жінки ставали активними громадянками. Не случайно уже на засіданнях Курултая ми бачимо, що на почетному місці безпрецедентний случай вообще в історії. Ми не увидимо на тот момент фотографії там со з'їздів других народів, щоб жінка, мусульманка, сидела рядом с лидерами мусульманами. Это удивительный, потрясающий вообще случай, но тем не менее Шафіга Гаспринская удостаивается этой чести. Під час Курултаю обговорювався проект Конституції. Одним з розробників документа був Номан Челебіджіхан. Кримські татари проголосили в одній з статей для забезпечення демократичних прав і свобод Кримську Народну Республіку. Але було сказано в іншій статті, що мають зібратися всекримські установчі збори, які вирішать остаточно політичний устрій Криму. На демократичному підході наголошував і сам муфтій у своїх промовах. У Криму досить багато квітів, різних барв та ароматів. Ці квіти – це нації, що проживають у Криму. Кримські татари, росіяни, євреї, греки, німці та інші. Завдання Курултаю – згуртувати всіх і, зробивши з них один чудовий букет, перетворити Крим на справжню культурну Швейцарію. Прагматичний підхід, тому що кримські татари складали орієнтовно чверть населення Криму, і звісно, що необхідно було шукати шляхи взаємодії із представниками інших етнічних груп, інших етносів, які проживали в Криму. Я думаю, що всі реформи були можливі, якщо б не було большевизму в тому виді, каким он был вот на тот момент. Потому что у большевиков не было такого рода планов относительно Крыма. Після початку збройної боротьби Номан Челебіджіхан замислився про можливі переговори з більшовиками. Цю його позицію не сприйняли вже тоді. А сьогодні дехто навіть закидає як стратегічну помилку. Більшовики і їх союзники, інші ліворадикали виявилися з допомогою, перш за все, Чорноморського флоту сильнішими. І вони захопили Сімферополь вже 13-го за старим стилем, тобто 26 січня 1918 року. І як не парадоксально, Номан Челебіджіхан намагався покинути Сімферополь, але, як описують в спогадах деякі свідки, поїхав не тією дорогою. Коли він повертався, його затримав патруль, він був впізнаний і затриманий ліворадикалами, які відправили його у Севастополь. Тобто людина, яка намагалася якраз знайти компроміс з більшовиками, вона опинилася в їх руках, а Номан Челебіджіхан, перебуваючи в тюрмі, опинився під загрозою. Просто розгойдувалась постійно суспільна політична ситуація цими закликами «біть буржуїв», закликами до терору проти ворогів більшовицького варіанту революції. В цій обстановці стався черговий спалах терору у Севастополі в 20-х числах лютого і 23 лютого 1918 року, власне, одним з перших був розстріляний Номан Челебіджіхан. Його тіло було вкинуте в море. Андрій Іванець припускає, що і кримсько-татарська революція, і доля Номана Челебіджіхана могла б мати інший фінал, якби кримські татари та українці об'єдналися. Дуже побоювалися в Петербурзі, що матір'ю Крима буде Україна. Що це матір'ю, да, означає? Це, очевидно, йшла
мова про конструкцію, що буде українська державність в межах Російської Федерації, а в межах цієї української автономної державності буде ще автономний Крим. І одна з причин поразки і прагнень кримських татар і української революції на півдні – це те, що Чорноморський флот він був збільшовичений. Да? Хоча на самому Чорноморському флоті більшість складали в 17-му році українців. Це дуже таке сміливе припущення, бо важко сказати, як би розвивались події, але, можливо, обидва народи змогли уникнути тих трагічних подій 20-го століття, тих власних геноцидів, які вони пережили в результаті дій комуністичних і нацистських режимів. На сьогоднішній день все кримськотатарське життя сучасне, воно от стоїть на тих підставах, які були закладені в момент, коли національний рух, орган національного самоврядування очолював Номан Челебіджахан і його соратники. І я думаю, що от скільки жив кримськотатарський народ, стільки будуть пам'ятати цю особистість.